Каховське водосховище знову почала прибувати вода. Про це свідчать супутникові знімки. Значна частина раніше осушеної території колишнього водосховища на сьогодні знову вкрита водою, зазначає експерт Української природоохоронної групи Григорій Коломійце. За його словами, це звичайне весняне танення снігів. Воно й додало вологу у понизя Дніпра. Нагадаю, окупанти підірвали Каховську ГЕС 6 червня минулого року. Через це на Херсонщині були підтоплені 49 населених пунктів. Евакуювали майже 3 тисячі людей.